Собаки не дали їсти. Розгрузочний день буде. Розгрузочний день буде. Що це ти думав переводити пленку? Кого? Пленку. Яку пленку? Та яку. Що ти? Чи болото знімаєш? Звісно. Ти трошки позже приїдеш, як будуть жаби лазити тоді. Ага. Ну що ж, зараз не інтересно. Возьми. Та він сам. Та брось, ти не переводь. Він же ж казав, що це не перевод. Дедушка, захватите. Да. То если б ты крышку опустила, я бы тебе сказал, может быть, не видно. Ну я з медом вибирав. З медом не можу. Ну як, мам? Я довольна, розумієш ти. Довольна. Це стара. А ти молода. Це тут миші були. Троє подохло, розумієш ти? Видно, Толюня, як ми з тобою раз тут, їм наложили, угу. І вони, видно, тоді ото і подохли. Мам, кришечку придержи, щоб не упало. Рамочку. Нет. Не так. Більше вже тобі нікуди спати. А взагалі тут меду, щоб сказати, що дуже много, нет. Ну, не много, но хватит. Ну хватит, ну. Щоб сказати, що так, як ви всі, то там. А, це кришка листу. Хочеш мене запечатлеть, як я умру?
ти тоді будеш дивитися і скажеш, це бачиш, мама тоді работала. Даже я до не дивилась. Ой, вона тільки страшна. Ну, а ти думаєш, що це ж, як сижу цілу зиму, так мені тоді є дивитися. Тільки в голові, що зашивалися б усе по боку. Ось, бачиш, сучка з'їла, скотина. Що зробила? Еля, що зробила? Скотина. Вона пересяла, що ти здох, покажеш. Це ж не в цьому була. Ось я тут, ось я. Не, ходи в голубом. Это вы сколько посмотрели? 25. Так, 19. А я пицца? Нет, 2. Это 19 же, что? Это 10. 19 не день, еще не даже. Подмору не очень много, да? Ну это пока, наверное, да? У них будут вынос. Правда, верхние листки. Но они у нас никогда не выносят. Нет. Какие пчелы хорошие, так те выносят. А вот те, какие заседохи, так те скотины выносят. И тогда они тоже у седавных там и проблемы с тем, что то это не зима просто. Мне надо подарить себе целую. Вот это 10, кажется, написано, да? 10. Это так я думаю, что это 10. Красавчики мои. Что скричать? Кто-то не надо. Чистити.
Надо ж первым должен повытирать пулик, потому что тут же волосы сцена. Хочешь? И знаешь, что делать. И пчел богатого. Ну, потому же богато, что очень много пчел. Ах ты, собачка. Не пчел. Я не буду качать.